військовий, як ніхто, розуміємо, які страждання та випробування приносить війна. Серед нас чимало тих, хто з честю і гідністю їх витримали. Витримали завдяки вірності військової присяги та бойовому братерству. Нинішнє покоління воїнів доводить гідність на полі бою зі зброєю в руках та рівні землі у важкій боротьбі з російською агресією. Мені надзвичайно приємно повідомити про те, що указом президента України номер 403 від 5 грудня 2017 року за особистий внесок у зміцнення обороноздатності української держави, мужність і самовіддані дії вивели при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, а також зразкового виконання військового обов'язку, старший лейтенант Артур Кирєєв нагородженим орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Ну що ж, центру, які взяли участь у експерименті, про значний внесок у розвиток обороноздатності нашої держави, нагороджені відзнаками начальника Генерального штабу головнокомандувача. Дякую за перегляд!